Їх називають рятівниками, спасителями, посередниками між людиною та Богом. Завдяки їм у мешканців міста з'являється віра та надія на одужання. Вони – члени Бердичівського медичного братства. Люди у білих халатах завжди повинні бути готовими до несподіванок, вирішили організатори урочистостей. І розпочали відзначення Дня медичного працівника не з грамот та подарунків, а зі святкового концерту, участь у якому взяли артисти міського палацу культури. Глядачі оплесками підтримували виступи місцевих талантів. Гарний настрій, що панував у залі, підсилила поява на сцені Бердичівського міського голови та його заступника. День медичного працівника – це свято кожного з нас, впевнені Василь Мазур та Іван Демусь. Адже коли людина здорова, їй хочеться творити, кохати і взагалі дихати на повні груди. Кращим бердичівським лікарям, фельдшерам, медсестрам та санітаркам керівники міста вручили грамоти та грошові винагороди. Приємною звісткою для багатьох стало й те, що згідно розпорядження міського голови, кожен медичний працівник Бердичева отримає премію у розмірі 100 гривень. Грамоти Управління охорони здоров'я Житомирської облдержадміністрації працівникам медичної галузі Бердичева вручили головні лікарі Центральної міської лікарні та госпіталю для інвалідів Великої Вітчизняної війни. Обидва заклади сьогодні є кращі в області, говорять їхні керівники. У більшості відділень встановлено сучасне обладнання та працюють справжні професіонали. У нас є багато планів на майбутнє. Добре, що ми знаходимо спільну мову і підтримку з боку міської влади. Є така підтримка в колективі, проводиться будівництво. Кожен рік ми здаємо якийсь об'єкт, і цей рік теж не буде виключенням. Закінчується будівництво акушерського корпусу, що є нагальною потребою нинішнього часу. Поздравляючи своїх колег із цим святом, хочу побажати їм особисто, кожному, затишку в їхніх родинах, щастя, здоров'я, благополуччя, задоволення від роботи. Подякувати їм за те, що вони являються самовідданими людьми, які готові прийти завжди на допомогу хворій людині. Подякувати їм за те, що вони люблять і цінять медицину. Я ще хотів би поздоровити працівників госпіталя, лікарів, медсестер, молодших медсестер з цим святом. І подякувати їм за їхню невтомну працю. Я в госпіталі працюю, рахуйте, 30 років. Вже змінилося 2-3 покоління медичних сестер та санітарок. Але та увага, те ставлення до хворого, яке було на початку, коли я прийшов в госпіталь, так і лишилося. У нас один девіз – хворий завжди правий. Не забули того дня і про ветеранів медичної галузі. Віра Кашеварова та Раїса Росель, які врятували десятки життів у часи Великої Вітчизняної, з рук Василя Мазура отримали квіти. Як завжди, не з пустими руками прийшов на свято Володимир Кравченко. Дитячому відділенню Центральної міської лікарні головний редактор землі Бердичівської подарував тонометр. Щодо ситуації у медичній галузі, то із часом у ній буде все гаразд, впевнений бердичівський міський голова. Влада і надалі створюватиме для цього необхідні умови. Медики ж, сподівається Василь Мазур, як і раніше, вкладатимуть у справу лікування людини свої серця і душі. Бердичів завжди славився гарними лікарями, гарними стосунками між лікарем і хворим. Так, я думаю, що така ситуація буде у Бердичів. Якщо, можливо, сьогодні хтось незадоволений, то вже завтра, післязавтра буде краще. На це треба надіятися. Тим паче, що лікарі, які сьогодні працюють в галузі медицини, хочуть це зробити. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб медицина була більш краще оснащена. Ми сьогодні думаємо на перспективу кадрового забезпечення. Ми сьогодні думаємо над альтернативою, щоб людина мала можливість піти до того лікаря, якого вона хоче. І, в принципі, це реально, це можливо. Хоча це непросто.